Привіт. Добрий день. Тримаюся тобі. Дякую. На 2 місяці, як завжди, в один і той же час. Один препарат. Це соцпрацівниця благодійного фонду Валерія Горбачова передає ліки кропивничанину Максиму, який має статус ВІЛ-інфікованого. Зустрічаються на вулиці. Максиму 30 років. Він не дозволяє показувати його обличчя та не називає прізвище. Каже, про хворобу дізнався рік тому. Співмешканка вагітна була і вирішила піти, пройти діагностику і де засвідчили ВІЛ-статус. Мені також діагностували ВІЛ-статус. Нічого смертельного, я ж кажу, нема. Ну, неприємно. Додає, незручності через те, що на час карантину не можна приходити до фонду, не виникає. Позвонив, я не успіваю. Лер, забери, пожалуйста. Все, вона приїхала, я там буду, я заберу. Ми созвонились, де ти, що ти. Встретились, таблетки передали, все, спокійно. Валерія Горбачова розповідає, на час карантину у фонд звертається менше людей. Різні бували місяці. Були такі, коли було 12 людей в місяць, тобто це було багато нових. 12, 7, 8, 10, так приблизно. Зараз набагато менше, там 2-3. Голова правління обласної організації 100% життя каже, в області на диспансерному обліку у центрі СНІДу 3,5 тисячі людей. Із цих 3513 осіб на антиретровірусній терапії перебуває 2528 осіб. Тобто статистика говорить про те, що тисячі осіб, які знають про свій ВІЛ-статус, вони з якихось там причин відмовляються від лікування або їм медикаментозно поки що не рекомендовано. Не рекомендовано медикаментозно тим людям, які хворіють на туберкульоз. Терапія пожиттєва. Для кожного інфікованого доза препарату призначається індивідуально. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.